Львів – одна з архітектурних перлин України. Українські та іноземні туристи приїздять сюди помилуватися старовинними будівлями і відчути незабутню атмосферу столиці Західної України. Та принади міста Лева мало хвилюють деяких чиновників. У них інші пріоритети. Якби відомий львів'янин, фотограф Генрік Мікуляш побачив, як реконструюють його віллу 19 століття, то, мабуть, обурено примчав би назад з того світу. Робота тут кипить ще з минулого року. Щоб краще зрозуміти масштаб змін, достатньо порівняти ці два фото. Такий вигляд мало горище до реконструкції, а такий має тепер. Усе б нічого, та цей будинок є пам'яткою архітектури і навіть має свій охоронний номер. Відтак, його реконструкцію заборонено законом, каже відомий у Львові реставратор і мешканець будинку Віктор Гануляк. На пам'ятки архітектури реконструкція не видається. Тобто пам'ятку архітектури можна реставрувати, пристосовувати, ремонтувати, але ні в коєму випадку не робити в ній реконструкції. Та для окремих мешканців будинку закон не писаний. Вони вирішили переробити пам'ятку на свій смак. Найцікавіше, що йдеться про сім'ю Андрія Павлєва, начальника департаменту містобудування Львівської міської ради. Дуже добре. Чиновника, який за своїми службовими обов'язками мав би не допускати такого свавілля. Не питаючи думки сусідів, вхід на гору перекрили, щоб ніхто не заважав облаштовувати додаткові квадратні метри. Закону про охорону культурної спадщини, такі треба дотримуватися, незалежно там хто чи батько, чи син. Тут волею неволею є всі ознаки корупційних схем. Відповідальні інстанції вперто не помічають порушень і навіть видають потрібні дозволи. Ви не бачите там ніяких порушень, напевно? Ні, я не бачу там порушень, крім того, що треба було отримати дозвіл всіх мешканців. Це безпосередньо є результат того, що це є Павлів і це його помешкання. Якщо зробити брутально, отако тільки через те, що я начальник, ти дурак, бо мені так хочеться, от такий результат і виходить. Офіційну реконструкцію робить син Андрія Павлєва, якого зареєстровано в будинку, Петро Марко. Керується розпорядженням Сихівської районної адміністрації, яка дозволила саме реконструкцію з розширенням горища. Офіційне пояснення – аварійний дах. А починаючи з 96-го року і за не найкращого технічного стану будинку, тому що він доволі старий і не дуже ремонтувався там різними комунальними службами, нашу квартиру топило неодноразово. Батько Петра Марка каже, усе законно. У 2008 році було рішення виконкому про те, що коли дах знаходиться в аварійному стані, то це не вимагалося дозволів і погодження сусідів. Але це рішення, кажуть експерти, не поширюється на пам'ятки архітектури. Відтак, чиновники вдалися до хитрощів і просто упустили кілька слів, не вказавши значимість історичного об'єкта. Конфігурація даху – це теж є елемент пам'ятки, і навіть самі конструкції даху – це є автентичні елементи цієї пам'ятки, які можуть бути змінені тільки у випадку, якщо вони дійсно несуть загрозу існування об'єкта. Такого не виявилося. Більше того, сусіди стверджують, що насправді дах взагалі ніколи не був аварійним. Дозвіл видали 2008 роком. Наразі ми маємо 15-й рік. То за 8 років той стріх би впав на голову всім. Розумієте? А він стоїть і нічого йому не бракує. Досліджувати аварійність даху взялася і виїзна чиновницька комісія. Вона також не виявила ознак руйнування даху. На зрізах деревина була в абсолютно нормальному робочому стані, без якихось там суттєвих ушкоджень, які би могли засвідчити про аварійний або хоча б просто поганий стан. Ремонтуючи це горище, я хочу збільшити площу своєї квартири, тому що я хочу бути меценатом для будинку, я є архітектор за освітою, я розумію, що це пам'ятка архітектура, і я хочу цей будинок вберегти. Я хочу це горище в майбутньому приватизувати, нічого про це, хочу тут жити. Та до приватизації ще далеко, бо Держархбудінспекція наказала Павлєвам призупинити будь-які роботи. Відповідного припису домоглися активісти. Ми зафіксували, що проєктна документація не погоджена
в установленому порядку. Тобто вона мала бути погоджена, і станом на сьогоднішній день її треба погодити в Міністерстві культури, оскільки це і пам'ятка архітектури. Тим часом Павліва наполягають на своєму. Давайте ми дочекаємося результату будівельної експертизи та рішення суду, а потім будемо говорити, хто порушить чи хто не порушить. Та слідство інфо з'ясувало, що скандал довкола старовинного будинку на вулиці Франка – це лише верхівка айсбергу. Нам вдалося знайти сліди діяльності Андрія Павліва на інших об'єктах. І там теж законністю і не пахне. Натомість пахне великими грошима. Забудовники, які хочуть будувати житло, замість того, щоб приймати участь в аукціонах і платити величезні кошти за земельну ділянку під житлову забудову, згідно генплану, вони беруть в оренду земельні ділянки під зовсім інше призначення, які значно дешевші. На кожній такій забудові місто втрачає мільйон. Це ухвала Львівської міськради про надання в оренду земельної ділянки для будівництва автосалону на вулиці Кульпарківській у Львові. Департамент містобудування в особі Павліва підписує договір оренди. Вартість – 108 тисяч гривень на рік. Виїжджаємо на місце. Автосалону немає. Будівельники зводять житловий комплекс. Це питання не до мене, не хочу це зараз коментувати. Але ви ж не підписуєте там декларації, які ще щось? Ні. Давайте по фамілії будуть розбиратися компетентні органи, які зможуть дати оцінку тому, що відбувається. Ще один скандальний об'єкт на вулиці Карманського. Ділянку видали під будівництво індивідуального приватного житла. Коли оформлювали, слово «індивідуальне» кудись зникло. Натомість з'явився термін «багатоквартирний житловий будинок». На документах знову підпис нашого знайомого Андрія Павліва. Забувши одне слово, я думаю, що це було зроблено свідомо і цільово, забувши одне слово, на місці одноповерхової забудови, яка має історичне коріння, хоча й не є пам'яткою архітектури, було заплановано збудувати 9-10-поверховий будинок. Тобто, знову ж таки, з мовчазного погодження департаменту містобудування. Розпочати будівництво не дали активісти. Зараз справи лежать у судах. Та поки там вирішують, чи законні ці будови, на вулицях Львова поверх за поверхом ростуть інші. А починається все з порядності відповідальних чиновників і житла їхніх родичів.